25 квітня одеські комунальники завершили розчищення рейкового полотна трамвайного маршруту від уламків будинку, в який потрапила російська ракета. В комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс» анонсували відновлення руху 13-го трамваю на вечір понеділка. Нагадаю, рух декількох трамвайних маршрутів було призупинено в суботу 23 квітня. Тоді внаслідок ракетного теракту було пошкоджено житловий будинок, а його уламки буквально усі діяли прилеглу територію, у тому числі трамвайне полотно. Сама операція по розбору завалів споруди завершилася у неділю о 7 вечора. Станом на 25 квітня внаслідок ракетної атаки по Одесі загинуло 7 осіб.